Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми продовжуємо з вами дивитись на псалми, які навчають нас молитві. Тому ми продовжуємо серію «Молитва псалмами від буденної до гарячої». І сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаві псалми, а саме про псалми покаяння. Саме того ми сьогодні будемо говорити на тему очищення стосунків. Тому що покаяння – це спосіб очищення стосунків між Богом і людиною. У Біблії є всього-навсього 7 псалмів покаяння. Насправді, набагато більше покаянь записано в Біблії, набагато більше текстів, молитов покаяння записано. Але в книзі псалмів всього 7 псалмів, які говорять нам про покаяння, про те, яким чином воно здійснюється. І кожен з них має свій особливий аспект. Це псалми 6, 32, 38, 51, 102, 130 і 143. Або якщо ви користаєтесь синодальним перекладом Біблії, то у всіх, крім 6-го, просто одиничку одійміть, і у вас вийде той номер псалма, який є в синодальному тексті. І сьогодні особливо ми приділимо увагу одному псалму, це псалом 51 або 50-й, якщо ви користаєтесь синодальним перекладом, де цар Давид молиться молитвою покаяння. Але перед тим, як ми перейдемо до безпосередньо самого тексту, спочатку скажемо про те, навіщо потрібно каяття взагалі. Ви можете побачити тут на слайді відмічені три такі особливі речі, які в нашому житті стаються, через які нам необхідно каяття. Але всі вони три, чи разом, чи по окремості, дорівнюють четвертій. Тобто це гріх. Причина, чому нам необхідно каяття, це гріх. І я спеціально розклав оці три елементи для того, щоб ми звернули увагу, яким чином він утворюється в нашому житті, що приводить нас до необхідності каяття. Пожадливість людської природи. Я думаю, це той елемент, з яким ми можемо стикатись, і іноді він стає дуже особливо видимим. Якщо комусь з вас доводилось подорожувати десь на курорти за системою all-inclusive, то ви могли стати свідками того, яким чином працює людська пожадливість. Нерідко в нашому житті гріх – це гріхом стається те, що було б нормальним, аби ми виконували ту чи іншу дію правильним чином, так, як вона має виконуватися. Дуже часто правильна дія, точніше, правильний елемент нашого життя, виконаний не так, не там, не тоді, як треба, стає гріхом. Чому я згадав про систему all-inclusive? Бо саме там можна нерідко бачити, як туристи, дорвавшись до того, що можна з'їсти все, що знаходиться в готельній столовій, вони замість того, щоб поїсти вдосталь, так, щоб було нормально, щоб підтримати свій організм, переїдають, перепівають, не знаю, змішують ті продукти, які не треба змішувати. І це визиває теж особливі реакції в організмі. Нерідко в нашому духовному житті стається те саме. Цар Давид, про якого ми згадали, який написав 50-й псалом, в його житті сталося щось подібне. У людини є певні фізіологічні потреби, в тому числі потреби статевого життя. І у царя Давида для цього була дружина, навіть не одна. Проте в той час, коли він мався вести державну політику, виходити з військом на війну, він відправив генералів і солдат воювати, а сам вирішив, що найкращим чином він може провести час тим, що буде вечором заглядати за забори, де купаються голі дівчата. Що, відповідно, привело його до того гріха, який він пізніше створив. Отже,
наше життя, воно наповнене різними бажаннями, різними пожадливостями, і вони нерідко штовхають нас до того, щоб ми замість того, щоб правильним чином, як це встановлено Богом, виконували ті чи інші речі в своєму житті, ми намагаємось в пожадливості своєї природи переїдати, перепивати або шукати інші шляхи задоволення тих потреб, які в нас є. Дуже влучно цей стан описав Ернест Гемінгуей. Він написав наступні слова. Каже, дайте людині необхідне, вона захоче зручностей. Забезпечте її зручностями, вона буде прагнути до розкоші. Озолотіть її розкішю, вона почне тяжіти до вишуканого. Дозвольте їй отримати вишукане, вона буде прагнути до безумств. Обдаруйте її всім, що вона забажає. Вона буде скаржитися, що її обдурили і що вона отримала не те, що хотіла. Отака природа наших пожадливостей. Кожен раз, скільки б ми не отримали, ми хочемо більше і більше. І саме це приводить нас до дій, які спрямовані нашою пожадливістю, або до реакції гніву, або реакції злоби, коли ми не отримуємо того, чого ми хотіли. Саме це приводить нас до того, що наше життя сповнюється гріхом. Але для того, щоб мати стосунки з Богом, нам необхідно каяття, нам необхідно очищення свого життя. Цар Давид, коли поступив таким чином, після того, як отримав картання через пророка Натана, зрозумів, що в своєму житті він накоїв занадто багато лиха. Йому треба примирятися з Богом, треба каятися. І тому він написав псалом покаяння. Насправді, хочу сказати, що я впевнений, що та молитва, яку сам цар Давид виголошував, молитва покаяння, вона була набагато більшою. І за текстами, і за сенсами, і що він там прямим чином називав ті гріхи, яким він створив, які він вчинив. Але він залишив цю молитву, як він написав, для диригента хору, для того, щоб ця молитва слугувала прикладом для інших людей, які за прикладом царя Давида захочуть звернутися до Бога у молитві покаяння. Отже, цар Давид в своєму псалмі звертається до Бога такими словами. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмийте мене, і я стану білішим від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь від мене свого лиця, і не бери свого духа святого від мене. Верни мені радість спасіння твого, і злагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг твоїх, і навернуться грішні до тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого. Мій язик нехай славить твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить тобі хвалу. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові – зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Ущаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви правди, цілопалення та приношення. Тоді покладуть на твій вівтар тельців. Отакими словами звертається цар Давид до Бога в своїй молитві.
Такий приклад молитви він залишив для нас. І ми можемо звернути увагу на те, що складається молитва покаяння. Є 5 визначних елементів покаяння, які ми можемо виділити тут, в цьому псалмі. І передусім, покаяння – це завжди прохання милості. Покаяння – це завжди прохання милості. Милість є такою річчю, яку не можна заслужити або заробити. Я думаю, кожен з нас знає, що милість залежить лише від того, хто милує. І ніяк не залежить від того, хто її прагне. Той, хто прагне, може лише просити її і очікувати, що милість буде йому надана. Але для того, щоб просити її, передусім необхідно визнання. Визнання свого стану і сповідання свого гріха. Що і робить Давид. Давид каже Богові: «Я знаю свої беззаконня. Я знаю, що я вчинив». Думаю, в приватній молитві він навіть перерахував ті гріхи, які він вчинив, і просив Бога милості саме за ці гріхи. Бо Давид визнає, що гріх знаходиться постійно перед його очима, що він тяготить його, гнітить його. І саме тому він звертається до Бога в цій молитві, говорячи, що «згрішив я саме перед Богом». Чому він каже, що «лише тобі я згрішив і лукаве перед очима твоїми зробив»? Він міг би або приховати цей гріх перед людьми, або сказати: «Ну, знаєте, я цар, самодержець, так що подвиньтесь, я роблю, що хочу». Але він розуміє, що перед Богом він ніхто. І саме перед Богом він вчинив цей гріх. Тому він розкаюється перед Богом і каже: «Згрішив я перед тобою». Він визнає свій стан, свій власний стан перед Богом, в якого просить милості. І більш того, Давид визнає свою гріховну природу. Він каже, що «я був народжений у гріху». У гріху народила мене моя мати. Гріховна природа – та, яка штовхає нас до тих пожадливостей, до тих елементів, які ми чинимо в своєму житті. Підштовхує нас до того, щоб ми робили не те, що угодно Богові, а те, що протирічить Його Слову. Саме тому Давид каже: «Я народжений у гріху, і тому сам не можу впоратись зі своєю гріховною природою. Мені потрібна допомога, мені потрібна твоя милість». Але крім визнання свого стану, Давид визнає і те, ким є Бог. Чому? Тому що від того, якому Богу ми служимо, якого Бога ми знаємо, залежить і те, за чим ми до Нього звертаємось. Сповідування якостей Бога допомагає нам побачити самих себе з точки зору Бога. Побачити, якими ми є в Його очах. Давид в цьому псалмі називає Бога милосердним. Саме того він і просить у нього милості. Оскільки Бог милосердний, він очікує на грішника, який навернеться. Бог чекає грішника не для того, щоб вловити: «Ага, ти знов зробив цей гріх». Ні, Бог очікує грішника, щоб підставити руку і допомогти. Щоб дати опору людині. Щоб людина змогла знайти очищення і виправдання. Але Давид також каже, що Бог справедливий. Незважаючи на те, що Бог проявляє милість, ми бачимо, що в житті Давида, після того, як він вчинив цей гріх, були певні наслідки від гріха. В справедливості Божій наслідки від гріха можуть статися в нашому житті. Тому треба бути до цього готовим. Проте це не значить, що Бог не прощає. Але деякі наслідки, вони слідують автоматично. Так само, якщо тримати занадто довго ноги в холодній воді, ми можемо заболіти, якщо не відморозимо їх. І це буде нормальний наслідок, єстественний, да, природній. Так само певні гріхи, вони мають природні наслідки. І в цьому виявляється Божа справедливість. Давид називає Бога бездоганним у суді. Те, що судив Бог, воно бездоганне. Те, що Бог оприділив як наслідок гріха, воно є правильним. Проте Бог проявляє милосердя до того, хто кається і допомагає такій людині
очиститись. Давид каже, що Бог любить правду і навчає мудрості. Саме це Бог і зробив з Давидом через пророка Натана. Люблячи правду, Бог направив до Давида пророка, який картав Давида за той гріх, який він робив. І через те, що Бог навчає мудрості, Давид зрозумів, що необхідно покаяння для того, щоб примиритися з Богом. Один з дуже важливих елементів покаяння – це прагнення до чистоти. Людина, яка привикла жити чисто, прагне, щоб вона завжди була чиста в своєму житті. Неохайність, нечистота, бруд, вони гнітять таку людину. І людина при першій можливості намагається знову очиститись. Якщо попала там, де було багато пилу чи бруду, то як тільки є можливість, така людина намагається прийняти душ чи ванну, змити з себе неприємний запах, прибратись в помешканні або таке інше. Проте є люди, що звикають до нечистоти. Деякі люди вимушені звикати до нечистоти. Мабуть, один з найяскравіших прикладів – це люди, які працюють в будівничій сфері. Сама професія змушує людей знаходитись певний час у приміщенні, яке забруднене. Тому що сама по собі робота, вона не є бездоганно чистою. Проте така людина, також якщо вона нормально сприймає чистоту, вона намагає очиститись якнайшвидше. Але є люди, які, поїхавши десь на заробітки, для того, щоб зекономити, вимушені певний час жити в тому приміщенні, в якому роблять ремонт, в якому працюють. Це змушена така нечистота, да, для цих людей. Але якщо у людини все нормально з її сприйняттям чистого і нечистого, як тільки з'явиться така можливість, то така людина, звісно, прийме душ або прийме ванну для того, щоб знову очистити себе. Але є люди, які настільки привикають до бруду в своєму житті, що незалежно від тої професії, яка в них є, вони нормально себе почувають забрудненими. Нормально себе почувають, коли від них є певний запах, вони вже його не відчувають, як то кажуть, принюхались вже. Да? Від них можуть певні куски грязі відвалюватися. Проте ці люди сприймають це як належне, тому що вони звикли до цього. Так само стається в нашому духовному житті. Якщо людина віруюча привикла жити чистим життям, то як тільки вона десь забруднилась і є можливість очиститись, вона буде очищатися, вона буде каятись перед Богом. Але якщо людина принюхалась до гріха, не відчуває, що він тхне, то така людина буде продовжувати жити гріхом, не приходячи до покаяння. Але прагнення до чистоти – це один з ключових елементів того, щоб покаяння здійснилось. І фундаментальним елементом покаяння є зламаний дух або смирення серця. Це дуже цікавий такий елемент. Минулої неділі, хто був на богослужінні, чув про пісню «Грому», і там були такі слова, що «Голос Господній ламає кедрини на Ливані». Від того, як звучить гром, від того, як молнія вдаряє, віковічні кедри можуть зламатися. Саме про цей зламаний дух йде мова. Людська гордість має бути зламана для того, щоб людина покаялась перед Богом. Покаяння – це не бізнесова угода. Тут не може статися так, що я щось даю Богові, і Бог за це мене прощає, очищає мене від гріха. Неможливо прийти до Бога і сказати, ну, Господь, я тобі свічку поставлю, або жертву принесу, або грошей дам, а ти мене від гріха очисти. Так не працює. Єдине, що приймає Бог, це смиренне серце. Це зламана гордість. Зламане та упокорене серце, пише Давид. Тобто зламана гордість, коли людина схиляється перед Богом, як та ливанська кедрина, воно допомагає людині отримати милість від Бога.
визнання верховенства Бога у власному житті і повне упокорення йому – це надзвичайно важливий елемент покаяння. Саме того нерідко, коли людина кається перед Богом, вона стає на коліна перед ним, для того, щоб показати, що Бог, я смиряюся перед тобою. І коротко скажемо про те, які результати можуть бути у покаянні. Передусім, це очищення. Раз є прагнення чистоти, то очищення відповідно відбувається. Для того, щоб мати добрі стосунки з Богом, це очищення необхідно. Я думаю, коли ми один з одним спілкуємось і від іншої людини неприємний запах, то ми постараємось триматись від такої людини далі. Так само наш гріх, він тхне для Бога. І він, і Бог робить все для того, щоб нас очистити, але для цього треба, щоб ми просили про це очищення. Давид каже: «Очисти мене ісопом». Ісоп – це така рослина, яку в ті часи юдеї використовували для як річ, якою кропили кров. Наприклад, у книгі «Вихід», коли Мойсей каже народу ізраїльському: «Помажте косяки дверей кров'ю жертвенного ягняти, щоб ангел вас не вразив», то саме ісоп вмочували в цю кров і мазали косяки дверей. Пізніше при храмовому служінні все, що мало бути очищене, окроплялося кров'ю жертвеного животного саме за допомогою ісопу. Тобто фактично Давид опосередковано вказує тут на те, що очищення може бути лише за пролиття жертовної крові. Але не пролиття крові ягнят та телят, про що він нижче пише майже в кінці свого псалму. Отже, він опосередковано вказує на те, що очищення може бути зроблене, здійснене лише кров'ю Ісуса Христа як жертовного агнця, яка робить нас білішими за сніг. Другий результат – це зцілення, тому що гріх – це хвороба. Хвороба, яка руйнує людину зсередини, допоки людина не звернеться до лікаря Бога і не буде уздоровлена. У 32-му псалмі Давид каже такі слова: «Коли я мовчав, то спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму». Поки людина не визнає свого гріха, приховує його в собі, то вона зсередини роз'їдається цим гріхом. Давид навіть фізично відчував, як кості його стискаються від того, що він приховує свій гріх. Але коли він покаявся, то в результаті Давид пише в 10-му тексті 51-го псалма: «Радітимуть кості, що ти покрушив». Так, Бог покрушив зсередини Давида, але через те, що принесене покаяння, ці кості мають радість, тому що гріх, як духовна хвороба, буде зцілена. І нерідко зціляється і хвороба фізична, яка пов'язана з гріхом. Третій результат, на який вказує Давид, це відновлення духовної стійкості та старанності. 12-й текст, Давид каже такі слова: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Тривалий дух – це дух стійкості. Дух, який допомагає переносити випробування і спокуси. Унаслідок покаяння Бог дає нам Святого Духа, Бог дає нам чутливість до Святого Духа, що допомагає нам ставати витривалими у спокусах. Більше Давид розкриває щодо дії Духа в 14-му тексті, де каже: «Лагідним духом підтримай мене». Це слово, яке перекладено в українському перекладі як «лагідний дух», в синодальному звучить як «владичественний дух». «Владичественним духом укріпі мене». У інших псалмах це слово нерідко перекладається як «князі» або «володарі» або «благородні люди». Але воно також має значення старанності або щирості. У книгі «Вихід» та у книзі «Хронік» там саме це слово використано для людей, які старанно та щиро служили Богові. Саме цього Давид просить у Бога. Саме це є наслідком покаяння. Дух духовної стійкості, витривалості і дух старанності в слідуванні за Богом. Відповідно,
завдяки покаянню відновлюються близькі стосунки з Богом. Дух Святий може жити в очищеному серці і наближати нас до спілкування з Богом. Завдяки покаянню відновлюється радість Божого спасіння. Боже спасіння, яке приходить в наше життя, дає нам радість, надихає нас таким чином, щоб ми могли радіти присутності Божій в нашому житті. Крім того, Давид пише, що покаяння веде до того, що виникає бажання навчати беззаконних Божим шляхам, свідчити про ту Божу ласку, яку Бог явив в житті людини, яка була помилована Богом. Прославлення Бога також присутнє в нашому житті як результат покаяння. В 16-му тексті Давид буквально каже такі слова: «Мій язик нехай славить твою справедливість». Буквально це слово «нехай славить» звучить так: «Мій язик нехай кричить від радості через твою справедливість». Та радість, яка наповнює серце Давида після його покаяння, яка наповнює серце людини, яка покаялась, яка примирена з Богом, вона виривається назовні в крикові радості, в прославленні, в хвалі. І останній елемент, який дуже цікавий. Людина, яка оновлена Богом, яка покаялась перед Богом і має результати покаяння, вона переживає за свій народ. Вона хоче благословіння для свого власного народу. Саме того, передостанній текст, який каже Давид, він молить про те, щоб Бог благословив Сіон і збудував мури Єрусалиму. Тому що людина, яка має оновлене життя, оновлені стосунки з Богом, бажає, щоб такі самі оновлені стосунки і таке саме благословіння було не тільки в її житті, але в житті інших людей, особливо близьких людей. В нашому житті нерідко трапляються ситуації, коли нам необхідне покаяння. Це трапляється через те, що ми живемо в світі, в якому ми забруднюємось. Через нашу природу, наші пожадання, через те, що ми бачимо навколо, через ті спокуси, з якими стикаємося. І покаяння – це важливий елемент оновлення нашого життя. Тому, якщо в нашому житті, в житті кожного з нас, хто зараз присутній тут, є необхідність оновлення стосунків, у вас є можливість для цього. У вас є можливість звернутися до Бога молитвою покаяння для того, щоб очиститись, для того, щоб отримати всі ці результати, про які ми щойно говорили, щоб вони стали справжніми в нашому житті. Я запрошую зараз нас усіх встати. Ми будемо молитися передусім за себе, тому що всі ми багато згрішаємо, як пише апостол Яков. Але також закликаю молитися за наших рідних, близьких, друзів, які не знають Бога, які не знають і не вміють каятись перед Богом. Закликаю молитись за наш народ також, сповідувати і гріхи ті, які ми робимо як цілий народ, і навіть за ворогів наших. Закликаю молитися також, бо всі ми потребуємо оновлення і покаяння. Любий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за милість, яку Ти проявляєш до нас. Ми вдячні, що можемо звертатись зараз до Тебе і приносити перед Тобою всі наші провини. Ти знаєш, що ми народжені у гріхі, живемо в гріхі, нерідко прагнемо гріха в своєму житті, але ми розуміємо, що це неправильно. Ми розуміємо, що перед Тобою це несправедливо. Ми хочемо мати міцні і близькі стосунки з Тобою. Тому просимо Твого очищення. Просимо, щоб Ти омив нас, окропив нас і зробив нас чистими перед собою.
Просимо за наших близьких, рідних, друзів, які далеко від тебе відстоять і не можуть молитися. Просимо, щоб і в їхньому житті ти діяв, і щоб і вони були прощені і помилувані. Сповідуємо перед тобою гріхи і народу нашого також, Господи. Ти знаєш, що в нашому народі, в нашій країні процвітає і корупція, і злодійство, і багато чого нечистого. Причому багато в чому ми самі винні. Тому ми сповідуємось за весь наш народ і просимо Твоєї милості, просимо, щоб Ти, Господи, змінював і очищав країну нашу. Просимо і за ворогів наших, щоб Ти дав їм милість, щоб вони також знайшли примирення з Тобою і припинили чинити те зло, яке роблять. Ми вдячні Тобі, Господь, за Твоє милосердя і проголошуємо, що Ти є святий, що Ти є величний і що Ти достойний всякої хвали. Дякуємо, що милуєш нас і приймаєш, незважаючи на те, що ми часто оступаємось в своєму житті. Просимо, щоб Ти супроводжував нас протягом всього життя, щоб ми могли славити Тебе. Серце чисте створив нас, Боже, і духом ласкавим підкріпи нас. Амінь.